Все, що є у відео, може бути збігом або придумане авторами цих відео. Це відео не претендує на істину та правду. Перевіряйте інформацію і нікому не довіряйте. Дякую за увагу. Ходьте, будь ласка, а чого ви не виходите? Ну так самі і виходіть. Підходіть, будь ласка. Ніхто к вам підходити не буде. Да, я не можу без охорони підходити, а сюди заганяти всіх і нас... А чого ви не можете... Доброго дня. Добрий день. Шановні панове. Вийдіть, будь ласка, з автобусу. Ніхто не буде виходити. Ще раз? Не будемо ми виходити. Вийдіть, будь ласка, з автобуса. Ми не будемо. Вважаю, що за невиконання законної вимоги рісної відповідальність відносить. Є документ, особу. Не посвідчую. Паспорт, я будь не, ласка. Я не військовий квиток. Будь ласка, автобус. Все, заходь. Записую. Записую. Конечно, запишу. Все запишу. Запишите, будь ласка. То ви такі искали, карману, будь ласка. Такі інтересні, да? Девушка, будь ласка, тоді на... Туди? Туда, може, за погород ще зайти? Треба буде за погород. Да, хорошо, зайдем. Щорічна ж основна відпустка строком 30 діб буде розбиватися на дві частини, але не як раніше не більше 15 днів, а тепер вже не менше 15 днів. Тобто зараз повинні відпускати у відпустку на два окремих строки по 15 днів. Але зауважу, що за умову, що у відповідному відділенні одночасно у відпустці або на лікарняному перебуває не більше 30% особового складу. Зараз, коли частини не зовсім доукомплектовані, зрозуміло, що взяти відпустку може у вас і не вийде. Друзі, всім привіт! Всі ми знаємо про опублікований законопроект про мобілізацію 10449. І крім того, в відповідному законопроекті виключається норма про відстрочку для осіб, які мають дружину із числа осіб з інвалідністю, одного із своїх батьків чи батьків дружини, із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Друзі, відповідна норма виключена з закону статті 23. Зараз перерахую, хто не підлягає призову на військову службу під час мобілізації, якщо 10449 законопроект приймуть. Перше – це заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, органами місцевого самоврядування, військовозобов'язані особи, тобто заброньовані. Друге – визнані в установленому порядку особи з інвалідністю або, відповідно до висновку військово-лікарської комісії, тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін від 6 до 12 місяців з наступним правом перегляду ВЛК. Тобто, друзі, всі особи з інвалідністю не підлягають призову. Третє – це жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір яких перевищує суми платежів за 3 місяці. Тобто, якщо у чоловіка є на утриманні троє неповнолітніх дітей і в нього є заборгованість по аліментам за останніх 3 місяці, він відстрочку не отримає. Четвертий пункт – це жінки та чоловіки, які мають дитину віком до 18 років. Якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклий безвісти. Тобто, друзі, чоловік зможе отримати відстрочку від мобілізації, якщо мама позбавлена батьківських прав, зникла безвісти і так далі. П'ятий пункт – жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-виховательки виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Також жінки та чоловіки, шосте – опікуни, піклувальники, які виховують дитину хвору на тяжкі паранетальні ураження нервової системи і так далі. Сьомий пункт – жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Восьмий пункт – усиновителі, на утриманні яких перебувають діти, які на момент усиновлення були дітьми-сиротами, позбавлені батьківського піклування і так далі. Дев'ятий – це зайняті постійним доглядом за дружиною, дитиною, а також своїми батьками, які за висновками МСЕК чи ЛКК потребують постійного стороннього догляду. Також опікуни, визнані судом недієздатними. Одинадцятий пункт, це він стосується більше, що було виключено норму щодо дружини з інвалідністю або своїх батьків чи батьків дружини першої та другої групи. Цей пункт більше стосується них, щоб була виключена відповідна норма закону. Це члени сім'ї першого ступеня споріднення,
не більше одного особи з інвалідністю першої групи, зайняті постійним доглядом за нею, а також члени сім'ї другого ступеня споріднення, не більше одного та за умови відсутності члена сім'ї першого ступеня споріднення, що підтверджується в порядку, встановленому Кабміном. 12 пункт, ще члени сім'ї першого ступеня споріднення не більше одного особи з інвалідністю другої групи, зайняті постійним доглядом за неї у разі відсутності інших осіб. Тобто, друзі, якщо підсумовуючи це, якщо ви маєте дружину або маму чи тата з першої та другої групи інвалідності, ви маєте право на відстрочки за відсутності інших працездатних осіб, тобто там брата, сестри, повнолітніх. Якщо ви один в сім'ї, то ви отримаєте відстрочку, так як мама має другу групу інвалідності або дружина. Тільки перша та друга. Якщо в дружини третя група інвалідності, відстрочки ніякої не буде. Також жінки та чоловіки, які мають дитину віком до 18 років, які дружина, для прикладу, проходить військову службу, то один із батьків отримає відстрочку. Керівники міністерств, їх заступники та керівники державних органів теж отримують відстрочку від мобілізації. Народні депутати України, це зрозуміло, про себе не забули. Також судді усі, судді Конституційного суду, члени Вищої ради правосуддя, члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів, і так далі. Всі вони отримують відстрочку. Працівники органів військового управління, Міністерства оборони і так далі. Отож, друзі, дуже цікаві зміни нас очікують. Високопосадовці про себе не забули, собі відстрочку вони встановили, а для інших громадян України всі будуть призвані. Дуже легко взяти і загуглити, за якою статтею наступає відповідальність за ухилення від мобілізації. Дійсно, у всіх є інтернет і всі це можуть зробити. Але зрозуміти, коли саме настає така відповідальність, треба вже трохи закінчити юрфак. Ну, це я трохи юмористка ще. Не хвилюйтесь, я це зробила за вас, тому дивіться, слухайте це відео. І так, відповідальність настає, коли громадянин, який не має права на відстрочку, отримав належним чином повістку, після цього він проходить ВЛК, ВЛК його визначає як придатним до служби або обмеженим придатним, після чого належним чином отримує мобілізаційне розпорядження, в якому, зокрема, зазначені усі реквізити, а також обов'язково дата вручення такого мобілізаційного розпорядження і дата і адреса прибуття до пункту збору. Якщо громадянин не з'являється до пункту збору у зазначену дату, це вважається ухиленням від мобілізації. Виключенням є нез'явлення з поважних причин, але такі поважні причини повинні бути обов'язково документально підтверджені. Якщо немає ніяких документальних підтверджень, не з'явився, тоді отримуй статтю 335 або 336 Кримінального кодексу України. Дякую за увагу, а також відправляйте це відео вашим ухилянтам. Мобілізація по-новому. В Верховній Раді України зареєстрований новий законопроект про мобілізацію номер 10449, який передбачає наступні зміни. Призовний вік по мобілізації знижено до 25 років. Люди з інвалідністю всіх груп будуть звільнені з військової служби. Буде необхідно оновлювати свої військово-облікові дані в ТЦК онлайн в вашому електронному кабінеті призовника. Вводиться базова військова підготовка. В разі за повісткою в ТЦК арешт майна та грошових коштів. Скасування багатьох підстав для отримання відстрочки від мобілізації, в тому числі на підставі інвалідності родичів. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката по військовим справам, ви завжди можете до мене звернутись. Чи можуть мобілізувати до 27 років? Відповідно до статті 15 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, чоловіки віком від 18 до 27 років вважаються призивниками та можуть бути призвані лише на строкову військову службу. Під час дії воєнного стану призов на строкову військову службу не проводиться, тому таких чоловіків можливо мобілізувати лише за їх згодою. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката по військовим справам, ви завжди можете до мене звернутись. Бісить те, що просто в людини, в якої немає ноги, вона вважається обмежено придатною. А їде якийсь кабан, вибачте мене, на джипі, діловий,
на телефоні, підрізає сигнали тобі. Чого його не призивають? Здоровий лоб? А, не призивають, бо він непридатний до військової служби. І не то, що в нього білий білет, а в нього просто ну, от непридатний з виключенням з усіх списків, повністю він може виїжджати за кордон. Ти охерієш в лимані в Куп'янську, там, щоб не назвати локацію в підвалі, як усі. В аеророзвідці реально воює, миші по ньому бігають, він в шокі. Тобто це серйозно? Послухай мене. Це перевірена інформація? Я відповідаю своїм іменем за Олега Валерійовича. І жодного дня звідти не виїжджав. Жодного. Щоб там не було обсиралого, там, я за Емеральд, хоча мій товариш Степанюк, там, да, якщо він поступає, чоловік неправильно по відношенню до жінки, то я йому скажу, він просто мутак. Ну, розумієш? І якщо Ляшко там, ну, хорошо, хай йдуть. Можна питання? Ідіть усі політики своїми охоронцями на війну. Да там похуй, ти охоронець чи хто, блядь. Прилетить і, блядь, друзок не останеться. Тому, ну, що з чистої води? Ну, Степанюк трошки, на жаль, наробив помилок. І це, скажімо так, відгукнулось на Олега Валерійовича. Але, дивися, він ніде нічого не постить. Він ніде нічого не... Так само, як і я. Thank you.